всіх себе виставляє, та лиш Божий син із всіх один він, за життя людей помирає. Бо Ісус не просто ідея, та не просто культ поклоніння. Бо в Ісусі є твоє спасіння, не колись, а вже і сьогодні. А я вірю Богу, Він створив вселенну, Він творець всього неба і землі. Він тебе створив за образом своїм.